На Рівненщині горів приватний будинок. Коли вогнеборці ліквідували пожежу, всередині їх чекала страшна знахідка. Повідомлення про те, що в селі Голубневе Березнівського району спалахнула пожежа, надійшло на лінію 101 сьогодні близько 2 години ночі. Туди за вказаною адресою виїхав черговий підрозділ рятувальників 3-го державного пожежно-рятувального поста села Моквин Березнівського району. Коли наші співробітники прибули за вказаною адресою, вони встановили, що горить одноповерховий дерев'яний житловий будинок. Будівля була повністю охоплена вогнем, що свідчило про занадто пізні виявлення та повідомлення про пожежу. Коли на місце прибули вогнеборці, місцеві мешканці розповіли, що всередині, можливо, знаходиться господар будинку. За словами селян, жив він сам, і хоча зловживав алкоголем, претензій до нього ніхто не мав, адже існував чоловік з того, що допомагав сусідам по господарству. За словами рятувальників, навіть маючи інформацію про людину всередині, допомогти їй вже було неможливо. Увійти в приміщення реально не було можливості, тому що перекриття та дах даного будинку від сильної високої температури, а також серйозного полум'я, він просто-напросто обвалився. Після того, як вже пожежу ліквідували, наші співробітники виявили тіло 36-річного власника оселі громадянина Олександра. О 3:30 ночі пожежа була локалізована, о 7:25 ранку повністю ліквідована. На гасіння було залучено одну одиницю техніки та 3 чоловіка особового складу рятувальників. Наразі причина пожежі, а також трагічна загибель встановлюється.